Доброї ночі. Під завершення доби пригадаємо лише важливі події вівторка. Це СТН у студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Парламент схвалив держбюджет наступного року у першому читанні. Які іще рішення вдалося проголосувати результативно? Світовий банк підтримує українську медичну реформу, а ще закликає ухвалити земельну і створити антикорупційний суд. Кінець ери тісного житла, столичні хрущовки підуть під знесення. Коли і як це відбуватиметься? Лікар у вашому домі. Пілотний проект безкоштовних медичних оглядів триває у Подільському районі. Чи запровадять такі ж у решті районах столиці? Вибухових пристроїв ні на центральному вокзалі, ні у лікарні на Печерську, ані в ТРЦ «Гулівер» не знайшли. Тепер пошуки перенаправлені на псевдомінерів. Анонімні дзвінки стали вже частиною життя і не лише столиці. Сьогодні псевдомінували ще й Одеський порт та кілька станцій метро у Харкові. І хоча за подібні хибні повідомлення існує кримінальна відповідальність, до 6 років за ґратами анонімів не менше. Через сьогоднішні жарти в лапках термінову евакуацію на собі відчули 150 пацієнтів лікарні, близько 1000 пасажирів залізниці і до 2000 відвідувачів торговельного центру «Гулівер». На Донбасі тривають обстріли. За сьогодні серед наших бійців знову один поранений. Минулої доби, нагадаю, поранені зазнали 2 українських захисників. Окупанти застосовують важку артилерію. 120-мм мінометами обстрілювали оборонців Новолуганська, 82-м калібром Зайцеве та Новотошківське Луганського напрямку. На Донецькому вздовж лінії фронту бойовики застосували увесь спектр піхотного зброєння. Неспокійно було також на позиціях біля Мар'їнки та Широкиного Приморського напрямку. Україна здатна нагодувати усю Європу, але щоб привабити масштабні інвестиції, необхідно впровадити земельну реформу. Таке заявив президент Світового банку Джим Йонг Кім наприкінці дводенного візиту до нашої країни. Очільник головної фінансової установи світу схвально відгукнувся про пенсійну та медичну реформу в Україні, а також відзначив діяльність НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За останні 3 роки Світовий банк інвестував в українську економіку понад 5 мільярдів доларів, і це показник успішних змін Україні, зазначив високий гість. Але водночас додав, для приваблення інвестицій та отримання чергового траншу від МВФ важливо впровадити незалежний антикорупційний суд. Для того, щоб всі ми відчули, що ваші реформи не марні і час почати інвестувати в Україну чималі суми, боротьба з корупцією має стати найголовнішим пріоритетом української влади. Наступний крок – створення антикорупційного суду. І основне моє повідомлення для вас – чим швидше це буде зроблено, тим краще для вашої економіки. І під час зустрічі з головою уряду України Джим Йонг Кім запевнив, що Світовий банк допоможе впроваджувати медичну реформу в Україні. Цей процес складний, і Світовий банк готовий підтримати нашу країну, надавши своїх провідних фахівців. Ми пообіцяли Уляні Супрун, що ми приведемо найкращих людей, з якими я працював багато років, щоб допомогти саме в тому процесі реформи, який зараз почався в Україні. Хочу сказати тільки слово привітання всьому кабінету міністрів. Насправді дуже надихає те, що ви зробили. Але зараз ми доходимо до цих останніх фаз, які будуть вирішальними для майбутнього України. Українці мають знати свої права і вміти їх захищати. Тож наступний рік проголосять роком реалізації правопросвітницького проекту «Я маю право». Відповідний указ підписав президент, аби підвищити рівень знань громадян щодо механізмів захисту своїх прав. Виконання поклали на уряд. Це буде не просто безоплатна правова допомога в судах, яка є і зараз, а це є безоплатні юридичні консультації, на які будуть мати безкоштовне право найменш захищені верстви населення, де вони можуть отримати відповідь, як нарахувати субсидію, як боротися з незаконним захопленням, яким чином захиститися від тих чи інших дій місцевої влади, яким чином захистити свої права. Верховна Рада схвалила у першому читанні бюджет наступного року. Законопроект передбачає зростання доходів країни майже на 14% порівняно з поточним роком. Прогноз росту ВВП на рівні 3%, інфляції на рівні 7%. Більше про бюджет 2018-го та про інші рішення парламенту, ухвалені сьогодні, Богдан Бур'яненко.
Законопроект 7 тисяч. Під таким номером розглядають документ про бюджет на наступний рік. Обговорення триває близько години. З трибуни то закликають позитивно голосувати, то навпаки пропонують усе перерахувати. Уряд планує брати нові кредити, причому на 22% більше, ніж у поточному році, щоб сплатити борги і покрити дефіцит бюджету. Державний і гарантований державою борг на кінець 2018 року зросте до 2,7 трильйона гривень. Це бюджет є бюджетом розвитку економічного, там повністю враховані інтереси децентралізації. Окремо хочу підкреслити, у нас буде час для того, щоб ми кожне пропрацювали пропозицію і врахували її. Зрештою, завдяки голосам коаліції і радикалам, рішення ухвалити вдалось. За законопроект проголосували 260 народних обранців. Згідно з бюджетом, мінімальна заробітна плата становитиме більше як 3700 гривень. Причому освітянам має збільшити оплату на 25%. На оборонну галузь планують витратити майже 170 мільярдів. Прогноз зростання ВВП на рівні 3%, а інфляції – 7%. Курс вітчизняної валюти заклали на рівні майже 30 гривень за долар. Поки що бюджет ухвалили у першому читанні. Вдруге, головний фінансовий документ розглядатимуть за 2 тижні. Я думаю, що ми не під ялинку, а раніше, відповідно до всіх норм розгляду законопроекту про бюджет, вийдемо десь на початок грудня і на першому пленарному тижні почнемо розгляд. Також Верховна Рада надала статус учасників бойових дій людям, котрі брали участь у Революції Гідності. Тож матеріальну допомогу від держави зможе одержати кожен, хто під час Євромайдану отримав тілесні ушкодження та звернувся за медичною допомогою у період з 21 листопада 2013 року по 13 квітня 2014 року. Ще парламентарі змогли проголосувати за законопроект про підвищення якості сільської медицини. Богдан Бриненко, Наталія Белогурова, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ». Віталія Кличка переобрали головою Асоціації міст України. Рішення ухвалили одноголосно під час загальних зборів. Віталій Кличко підбив підсумки роботи Асоціації поточного року і розповів про зміни, які очікують органи місцевого самоврядування. Вадим Ярошенко знає подробиці. 650 місцевих рад, 396 міських, 147 селищних та 107 сільських. Асоціація міст України щороку розширює свій склад та постійно порушує важливі для місцевого самоврядування питання на зустрічах із посадовцями. Завдяки цим зустрічам нам вдалося не допустити скасування місцевого акцизу з тютюнових виробів, розблокувати надходження акцизу з нафтопродуктів, зупинити примусове списання боргів по середньострокових позиків, розпочати монетизацію субсидій. На ще кілька важливих рішень нині очікують. У парламенті перебувають законопроекти про муніципальну варту, паркування, про розпорядження земельними ділянками та про службу в органах місцевого самоврядування. Важливо, аби інтереси місцевих громад врахували і у держбюджеті 2018-го. Ми всі розуміємо, що без грошей нам неможливо і дороги відремонтувати, дитячі садки і школи побудувати. Дуже важливо наповнення, щоб децентралізація була не тільки гарними гаслами, а дійсно працювала і дати можливість місцевим громадам наповнювати бюджет, реалізовувати ці гроші на потреби громади. Урядовці ж запевняють, децентралізація триватиме. Місцеві громади підтримуватимуть і надалі. Однак і на місцях мають докласти зусиль для свого розвитку та збагачення країни. Що таке 3% зростання в наступному році? Друзі, 400 мільярдів додатково виробленої продукції, ніж вона була вироблена в 2017 році. Це робочі місця, це зарплата, це ваші місцеві бюджети. Тому що частина коштів, які відходять від національної економіки, залишається в місцевих бюджетах. Прем'єр наголошує, практика походів із протягнутою рукою у пошуках фінансування має відходити в минуле. Україні самій необхідно відкривати нові можливості для розвитку економіки. Вадим Ярошенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Ера тісного житла має скінчитися. У столиці планують знести хрущовки. Це передбачено генеральним планом розвитку української столиці. Щоправда, генплан уже застарілий. Він не враховує усі зміни останніх років. І вже давно йдеться про необхідність затвердження нового плану розвитку Києва. Щодо знесення майже 3 мільйонів квадратних метрів застарілого житла, існує чимало протиріч. Експерти не мають одностайної думки, чи варто усе руйнувати, а чи ліпше укріпити та реконструювати будинки за прикладом Німеччини. Надія Балагурак розбиралась у темі. Пані
Пані Ольга мешкає у цьому будинку з 1963 року. У квартирі нещодавно зробила капітальний ремонт. Тож переїжджати готова тільки за конкретних умов. Тільки при той гарантії, якщо буде договір заключений, такі як умови, якщо будуть підходити, що іменно в цьому місці. На 50 квадратних метрах разом із дружиною мешкає пан Анатолій. Каже, що з радістю переїхав до ідентичної за площею, тільки головне – нової оселі. Застарілі інженерні мережі вже добряче чоловіку допекли. Ну, хрущовки, ви знаєте, маломістражки, там кухні маленькі. Ну, коротше, і вже вони своє віджили. Не вивезти з експлуатації, а підлатати і укріпити старі будинки радять архітектори. Таку практику, кажуть, використовують у Німеччині. Проводиться експертиза, смотриться состояние домов. І далі ці дома просто усилюються і надстраюються там один або два мансардних етажа. За счет этой надстройки появляются средства, чтобы окупить эту реконструкцию. То есть делается реконструкция домов. Реновація та реконструкція – це вигідний варіант, каже фахівець. Але постає питання, куди відселити людей. Перш за все, повинні бути фонди відселення. Але проти реконструкції, впевнені спеціалісти, виступають великі забудовники. Їм потрібні території. От вони зносять ці п'ятиэтажки і строять там 20-этажки. Огромные 20-этажки, плотность кварталов резко увеличивается, да, становится вот эта невыносимость, эта заселенность, эти пробки начинаются. Директор аналітичного дослідного центру Інституту міста каже, що не варто занепокоюватися всім киянам, бо йдеться лише про конкретний житловий комплекс на Мілютенка, який заражений грибком. Там дуже висока захворюваність людей на різноманітні хвороби. Прямо грибок поселяється і в тілі, і в кістках. Це страшна ситуація. І вирішити її можна єдиним чином – це цей будинок знести. Уже місто виділило земельну ділянку, і зараз, давно вже розпочався пошук інвестора. Що ж до хрущовок, то і пан Сергієнко вважає, що вирішити питання може реновація, а не їхнє знесення. Насправді архітектори і урбаністи навпаки кажуть, що ці квартали треба зберегти, але провести так звану реновацію. Надія Балагурак, Оксана Лущик, Дмитро Кокотов, Павло Філіпов, телеканал «Київ». До 17 листопада у Подільському районі Києва надаватимуть безкоштовні первинні консультації. Триває пілотний проект «Лікар у вашому домі». Йдеться про безоплатні медичні огляди у стаціонарних пунктах. Це лише перший етап, другий передбачає відвідини пацієнтів у них вдома. Ніколета Бокшин розкаже більше. Перший етап проекту «Лікар у вашому домі» – це облаштовані стаціонарні пункти у багатолюдних місцях, торговельних центрах, ЦНАПах та інших. Ця медбригада нині працює в аптеці «Фармація 95», що в Подільському районі на вулиці Маршала Гречка, 14. Медики кажуть, кожен день приймають людей в іншому місці. За адресами потрібно слідкувати на сайті КМДА. Ми тут працюємо в цій аптеці з вчорашнього дня. Вчора було 25 чоловік. Ми зміряємо давлення, зміряємо рост, індекс маси тіла. От у нас є студенти, вони заповняють анкеточки і задають питання, і їм пацієнти відповідають. Протягом дня обстежують близько трьох десятків пацієнтів, здебільшого це пенсіонери. Кияни про проект дізнаються по-різному – хтось з телебачення, хтось з інтернету. Та всі медексперименти задоволені, кажуть, швидко, зручно, а головне – безкоштовно. І вирішила, що якщо є така можливість, то приїду, поміряю тиск та здам кров, мені треба здати кров. Бо я на пенсії і почуваюся не дуже здоровою. Здесь кров здають. На сахар і на, що там ще, холестерин. Локація номер 2 – Подільський ЦНАП. Тут в коридорі на другому поверсі приймає інша медбригада. Пацієнтів тут більше. Дехто, як приміром Андрій, потрапляють до лікарів випадково. Ніколи не слышав, перший раз буквально так чисто случайно зайшов, узнав і з удовольствием готов провериться, що можна провірити, я готов провіритися. Пацієнти прагнуть не тільки виміряти тиск, дізнатися вагу, а й перевірити рівень цукру в крові та холестерину і навіть пройти тест на ВІЛ. Кажуть, тут можна обстежитись швидко, а от у державних медзакладах доведеться згаяти півдня в черзі. Якщо ж йти до приватних, треба ще й заплатити. Другий етап експерименту «Лікар у вашому домі» передбачає створення медичних бригад, які здійснюватимуть домашні візити. До них входитимуть лікар, студенти медвузів та соціальні працівники. Планується створити 30 бригад.
бригад. Медпроект триватиме протягом 2 місяців у Подільському районі, а з 2018 року його запустять по всьому Києву. Ніколета Бокшин, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Територію уздовж Совських ставків на вулиці Радченка, 33, очистили від будівельного сміття, яке незаконно звозив туди забудовник. Порушника змусили вивезти майже 1300 тонн непотребу, яким закидали в берег водойми. За порушення містобудівних екологічних норм і правил благоустрою забудовника притягнуть до юридичної відповідальності. Проблемою, нагадаю, перейнялись місцеві мешканці, які виклали світлини захаращеної території довкола озера у соцмережу. Міська влада примусила забудовника вивезти сміття у належне місце. Ось такі події. Хай вівторок завершується спокійно, а середа принесе лише добрі звістки. Спасибі за увагу і до зустрічі в СТН уже завтра. Моє вітання усім, кого цікавлять новини спорту. У стокових матчах Єврокваліфікації Чемпіонату світу з футболу 2018 визначився ще один учасник Кубка світу. Ним сенсаційно стала збірна Швеції. І хоча на Міланському стадіоні Сан-Сіро голів не відбулося, завдяки мінімальній перемозі вдома до Росії поїде синьо-жовта команда. Збірна Італії не зіграє на Кубку світу вперше за 60 років. Після матчу відразу кілька ветеранів команди, включаючи голкіпера і капітана Джан-Луїджі Буфона, оголосили про завершення виступів у складі сквадри Адзури. А шведи на радощах розгромили телевізійну студію. Апеляційний комітет Федерації футболу України зарахував «Динамо» технічну поразку у матчі 7-го туру чемпіонату України з Маріуполем. Про це повідомляє «Футбол Хаб». Незважаючи на прохання, «Динамо» матч перегравати не будуть. З цього приводу навіть проводилося голосування серед клубів української прем'єр-ліги, які більшістю голосів були за проведення поєдинку. Тепер у моряків стане на 3 очки більше і вони піднімуться на 6-е місце в турнірній таблиці чемпіонату України. Сутички в ім'я визволення. У спортивному клубі «Восход» відбувся традиційний 10-й за ліком турнір із дзюдо, присвячений роковинам визволення Києва від фашистських загарбників. Про статус всеукраїнського кубка свідчить представництво близько 300 юних спортсменів з 20 регіонів України. До ювілейних змагань допускалися юнаки та дівчата 2004-2005 років народження у 10 вагових категоріях. За турнірною сіткою, аби виграти, учасники змагалися з ровесниками від 2 до 6 разів. На кожну сутичку послідовники Георгія Зантараї мали по 3 хвилини чистого часу. Наступного року серед дзюдоїстів цього віку буде проводитися чемпіонат України. Отже, цей турнір свідчить про готовність киян до перемог у національній першості. Это очень тактический вид спорта, где не просто побеждает спортсмен, потому что имеет навыки бороться. Тут есть определенная своя тактика и вообще очень интересный вид спорта. Например, мой сын тоже занимается дзюдо, поэтому я очень вид спорта очень люблю. В нем достаточно большое количество занимающихся детей, плюс большое количество работающих тренеров. И это очень важно на сегодняшний день, так как не во всех видах спорта есть такое количество тренеров, которые работают в городе Киеве. І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!